Немає води, світла, газу та даху над головою. Так живуть люди в окупованому Маріуполі. Тимчасово захопленому місті жителі продовжують жити в аварійних будинках. У більшості досі немає навіть газу, постійні прориви та затоплення, а ще й відключення світла. Комунальні служби майже не працюють. Техніки обмаль, як і людей. Адже фейкова влада не платить зарплату. Так, у будинку на Володимирській 33 розриті труби, відкритий каналізаційний люк, немає газу. А по всьому будинку йдуть тріщини, а попереду зима. До жителів вже приїздив гуляйтер Мургун, але зміни не відбулися. Він хоче просто нам заліть оце ту штучку, щоб ми мали, щоб у нас, а у нас вище. Було підпереть тим самим, скажіть. Подпереть, чуть поднять и вот эти блоки поставить на место. Что? Предлагают мне спилим болгарку. А тогда на чем будет держаться перемычка окна? А ось по вулиці 9-ї авіадивізії 26-28 вже кілька днів немає світла. Ще й прорвало воду через роботу підрядників. Людям кажуть, що бригада працює, але коли завершиться робота, ніхто не знає. Ситуація не краща і в нових будівлях. У Маріуполі розпіарені новобудови на Чорьомушках потопають у каналізаційних відходах. І це вже вдруге за місяць, кажуть місцеві. Мешканці новобудов розповідають, що усі підвали затоплені фекаліями. Комунальники на місце приїжджали, але відмовилися ремонтувати та відправили до місцевих будівельників. Весь підвал в гавні. Уже дві тижні в гавні плавати підвал. Люди дишати не можуть. Зайди, під'їжджай, понюхай. А заявку писали? Так, да. И не приезжают к вам? Второй раз уже. Как второй? Еще говорят, 18-й день тоже. А 18-й какой? Вон тут? Да. И там прорвало, и у вас, и у них? Да. Там вообще какое-то море. Фу, вонище. Фу, да, здесь вонь. Чтобы оно быстрее выпустило. Ну, никто даже не приезжает, звонили, это... Да? Да. Ну, люки открой, посмотри, закрой. Приеда, и все, их нету. Как они первый раз нам тогда сказали? Что они сказали? Ищите своїх, хто вам це строю. Да? Да, отак. Маріупольці на собі відчувають усі переваги – відновлення від окупантів та найгірше, на жаль, попереду. Адже незабаром холодний сезон. І жителям в окупації доведеться просто виживати.